Вже майже рік школа Олександра Харвата готує фотографів-початківців. Наразі це вже четвертий випуск. Закінчили школу 24 учні. З них лише 14 взяли участь у звітній фотовиставці, де представлено півсотні найкращих робіт. За словами Олександра Харвата, ця виставка свідчить про те, що в Рівному є багато людей, які вміють і можуть показати себе як фотомотці. Хоча фотографа дивує той факт, що світлинами дедалі більше стали цікавитися жінки, а не чоловіки. Остання статистика говорить про те, що жінок набагато більше. І це приблизно так буває, навіть не 50 на 50, не 40 на 60, а десь відсотків 10-15 чоловіків, а решта дівчат, жінок. Що трапилось, я не знаю, але ситуація вона реально така є. Випускниця школи Олена Волосик фотографуванням займається лише півроку. Найбільше любить знімати портрети і репортажі. Своє майбутнє хотіла пов'язати з фотомистецтвом. Якщо буде це складатися гарно і в мене буде це все виходити, і якось воно буде все сприяти моєму якомусь духовному і культурному розвитку, то, звичайно, так, я цю справу не кину. Олександр Харват після завершення навчання від своїх випускників не відмовляється, готовий і надалі допомагати доречними порадами і підказками. Вікторія Бондар, Сергій Савта, інформаційна програма «День».